Шановні пані та панове, запрошуємо вас на концерт «Тайна синіх гір», на якому прозвучать естрадні пісні Анатолія Кос-Анатольського та уривки з його досі невідомого роману про кохання. Для вас гратимуть ансамбль «Високий замок», гітарний дует «Апоянто», Олександр Божик та Юлія Божик. Співатимуть Оксана Муха, Олеся Кричук, Ліліана Раврух та Орест Цимбала. Модератор імпрези Ігор Осташ. Львівська філармонія, 30 листопада о 18:00 годині. Генеральний медіапартнер телекомпанія «Львів ТБ». Живий звук.